вести в останню путь героя. Сьогодні на Львівщину прибув кортеж із тілом бійця батальйону «Донбас», який напередодні загинув у зоні АТО. Автівку із надписом 200, тобто загиблий, навколішки зустріли мешканці села Сокільники. Люди тримали у руках прапори і лампадки. Опісля тіло юнака привезли на його рідну Пустомитівщину. Там зі сльозами на очах його зустріли декілька сотень земляків. А вже завтра об 11-й у селі Лісневичі, звідки хлопець родом, відбудеться чин похорону. Володимиру Зайлику не виповнилося й 22 років. 7 серпня поблизу села Мар'їнка куля ворожого снайпера обірвала життя. Вдома на хлопці чекали батьки та молодший брат. Поповнення в лавах патрульної поліції. У Львові перші кандидати випробували свої фізичні можливості. Новобранці здавали нормативи із відтискання, качання пресу та бігу. Маючи на даний раз 34 роки, 14,8 – це дуже нормальний результат. 100 метрів – це їхні швидкісні можливості, і біг на 1000 метрів – це їхня витривалість, що без всякого сумніву необхідне для патрульної поліції. До осені копами мають стати 400 новачків. Нагадаємо, набір до нової поліції розпочався 11 липня. Всього зголосилося 2000 кандидатів, з них третина – жінок. У Львові температура знову зашкалює за 30 градусів. Ми підготували декілька дієвих порад, як врятуватись від спеки вдома та в офісі. Щоб не перетворити свій дім на сауну, ввечері та вночі залишайте вікна або квартирки відчиненими. А щоб за день приміщення не нагрівалось, варто затулити їх щільними шторами або жалюзі. Дешевша заміна – картон, обшитий фольгою. Ще один хороший спосіб охолодити оселю – зволожити повітря. Це можна зробити, поставивши в кімнатах посудини з водою, побризкати на ніч килими, подушки та повітря у кімнаті. Також можна приготувати собі пляшку із льодом, щоб поставити її перед вентилятором. Усі увімкнені електричні прилади, а також плита і лампи нагрівають приміщення, тож краще їжу в обід не готувати. Коли ж спека в квартирі стає нестерпною, можна наповнити ванну холодною водою, а двері залишити відчиненими. Вода відмінно поглинає тепло і охолоджує повітря. Якщо ж задуха не дає заснути, за декілька годин до сну можна покласти постіль в морозилку. Холодні простирадла заколисують. Я собі придумала такий спосіб ставити постільну білизну і піжаму до холодильника, і вона тоді охолоджується. Це, напевно, найбільше мене рятує в таку спеку, тому що це нереально просто спати. Якщо ж вам потрібно спеку все ж вийти на вулицю, тут є декілька таємниць. Одягнути легке вбрання та капелюшок. Їх можна окропити водою. Також носити із собою вологі серветки, щоб освіжити шкіру і видалити з неї пил. Варто заховатись у тінь. А щоб доїхати до роботи і не зваритись в задушливому транспорті, теж є свої хитрощі. Львів'янка Христина використовує метод японських самураїв. На шию пов'язує змоченого водою шалика. У львівських маршрутках замість кондиціонерів – вікна та люки. Хоча декому, як завжди, дує. Мужчина, зачиніть вікно, бо дує, не улибайтеся. Зірвався. Що зірвався? Зачиняти. Зачиняйте, будує. У такому випадку персональним вентилятором може стати віяло. Намагаюся в маршрутках їздити якомога менше, більше ходити пішки, тому що дуже жарко. Часто люди жаліються, що їм дує, закривають вікна і просто неможливо їздити в громадському транспорті. Що робити, коли в офісі не те, що працювати, а й дихати важко? Щоб охолодити своє робоче місце, можна оселити по сусідству рослини з великим листям та зрошувати їх водою, а ще збризкувати пульверизатором обличчя, руки і навколишній простір. Щоб полегшити свої відчуття у спеку, потрібно охолодити зап'ястки, опустити їх у холодну воду на 10 секунд. Це дасть відчуття прохолоди щонайменше на годину. В одному з офісів веб-дизайнери придумали свій спосіб виживання у природній сауні. Навпроти вітряка розвісили простирадло, змочене водою. Ми, в першу чергу, п'ємо воду, поставили вітряк, і навіть натягнули зелені вітрила. Їх змочили водою, і тоді повітря стає більш вологішим, і воно дещо спасає, хоча це більше як ефект плацебо, знаєш.
Тому ми себе переконуємо, що нам краще. Та найкращий вихід – насолодитись сонцем ці декілька спекотних днів. Адже вже з неділі синоптики прогнозують зниження температури. Ольга Зеліско, Павло Замрій, Анастасія Данильченко. Програма «Очі». Купатися і рятуватися. Львівські ДСНСники на одному із місцевих пляжів провели навчання. Як у період відпусток самому не потонути і ближньому першу допомогу надати. Рятуйте! Почувши такий клич, у рятувальників є всього 5-7 хвилин, аби витягнути потерпілого. За правилами, на кожному пляжі має бути рятувальний пост, а там човен і навчені працівники. Приїзду швидкої фахівці рекомендують зробити три найважливіші кроки – покласти потерпілого в правильне положення, очистити дихальні шляхи і зробити непрямий масаж серця. Пульс є, дихання. Трошки голову запрокинути, не сильно, тому що може бути зломаний шийний. Тому що в шийного комірця немає. І зробити 5 вдохів. Так. Ніс рот закритий, відкритий так. Рот. Найпоширеніша причина травм – стрибки з пірсу. Пірнувши на глибину 3 метри, є ризик пошкодити хребет або що м'язи вхоплять судоми. Поверніться, будь ласка, до мене! Попри застереження, деякі відпочивальники таки нехтують правилами. Майже кожних 5 хвилин приходиться брати рупор до рук. Є такі люди, які трішки неслухняні. Або в стані алкогольного сп'яніння йдуть на воду, не реагують на попередження. Рятувальні кола і спецбригада – це добре. Однак курортники воліють покладатися на власні сили. Ми розраховуємо тільки самі на себе, пильнуємо себе і своїх дітей. Якби я побачив, що людина тоне, я б відчув відповідальність, і я б зразу кинувся її рятувати. Я б надав їй першу медичну допомогу. З початку купального сезону на львівських водоймах втонуло понад 30 людей, серед них 6 дітей. 95% загиблих людей, люди, які загинули в невстановлених, непризначених для купання місцях. Більше половини з них – це річки, в тому числі і гірські річки Львівщини, ставки, самовільно викопані озера, де немає жодних засобів, жодних рятувальних постів. На Львівщині лише 23 озера облаштовані рятувальними постами. Решта для купання не призначені. Марина Пітеляк, Мирослав Пархомик, програма «Очі». У мікрорайоні Рясне відкрили новий ЦНАП. Відтепер оформити біометричний паспорт чи подати документи до державних служб мешканці зможуть в офісі за адресою Шевченка 374. Сьогодні центр надання послуг прийняв перших клієнтів. Щодня тут зможуть отримати консультації понад 200 відвідувачів. На облаштування офісу з міської скарбниці виділили 1,5 мільйона гривень. Чиновники обіцяють, невдовзі такі ж центри з'являться у Брюховичах, Рудно та Винниках. Послуги такі самі, як і в усіх інших офісах. Це є реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація нерухомості, оформлення паспортів. В центрі працює 7 робочих місць, також 2 робочих місця для рецепції, де надаються консультації, допомагаються заповнювати бланки, зразки заяв є присутні в центрі. Ми працюємо за звиклим графіком. Ми раніше їздили в центр чи їздили в паспортний відділ. Тепер, я надіюсь, це все буде тут на місці. Набагато легше, набагато краще і зручніше. Ярмарок, галасливі торги та колоритні батяри. Наступної середи площі ринок перетвориться на справжній базар. У Львові стартують знімання авантюрної музичної комедії «Шляхетні волоцюги». Поблизу ратуші уже монтують декорації, дерев'яні прилавки, крамниці, пивні бочки. У кінострічці постане історичний Львів з його традиціями, говіркою та запальними батярами. Вони, власне, є головними героями. Національний фільм, який ми зможемо побачити в кінотеатрах. Що важливо, Львів з'являється як Львів, і це є ремейк мюзикла польського довоєнного, дуже надзвичайно популярного мюзикла 1939 року. На час зйомок центр Львова на один день перекриють, тож трамваї під номерами 1, 2 та 9 об'їжджатимуть площу ринок по вулиці Городоцькій та Підвальній. Один зі стареньких колійних орендують для кінострічки. За зйомки фільму міськрада рахунки не виставляла. Це досить велика індустрія, тому що навіть команди, які приїжджають до Львова, вони використовують готелі, вони харчуються, вони орендують техніку. Це є можливість нам навіть через цей фільм показати, що Львів готовий до великих зйомок. Це
тяньшанська ведмедиця. Вона одна із перших мешканок нового притулку для клишоногих, що будують на Львівщині. Христі 20, і практично усе життя вона перебувала у рабстві пересувного цирку. Колишні власники тримали тварину у тісній клітці, примушували розважати натовп не лише на арені, а й на приватних вечірках. І це попри те, що саме цей підвид занесений до Міжнародної червоної книги. Вона нормально їсть, нормально пересувається, тобто єдине, що проблеми з зором. В неї катаракта правого ока, а на ліве вона погано бачить. У сусідньому вольєрі своїми володіннями не натішиться бурий Потап. Його територія – це 1000 квадратних метрів. А ще місяць тому буковинець був живою розвагою у маленькому ресторані. З нами зв'язалися активісти, повідомили, що Потап перебуває в складних умовах, що їм, що ресторан закрився, їм нема чим годувати, якби Потап порятують силами активістів. За місяць до відкриття у реабілітаційному центрі для клишоногих уже 4 індивідуальні вольєри, поки проживають тут 2 ведмеді. Умови для бурих максимально наближені до природніх, їй навіть більше. Басейн, спеціально змайстровані іграшки, бербокс для відпочинку і повноцінний раціон. Для кожного ведмедя складається індивідуальне меню, але це складається з наших звичайних овочів, фруктів в основному. Вони сам хліб люблять і ще плюс медом, то всі люблять хліб з медом. Наглядають за тваринами працівники цілодобово, а щоб обстежити ведмедів, до України приїжджають закордонні ветеринари, адже проект реалізовують австрійці. Ми будуємось за фінансування організації, міжнародної організації «Чотири лапи». До нас постійно приїжджають фахівці з Німеччини, з Австрії, які слідкують за ходом будівництва, які слідкують за дотриманням міжнародних стандартів цієї організації. Уже після відкриття у ведмежий притулок влаштовуватимуть екскурсії, втім охочі побачити рідкісних клишоногих уже чимало. Ведмеді дуже красиві. Дуже красиві. Я їх люблю взагалі. Це така, знаєте, перша дитяча іграшка у всіх – це ведмедик. І ставлення до ведмедика йде ще з дитинства. Він же ж і такий, і ніжний, і все на вигляд. Але його треба вміти з ним і спілкуватися, і вміти його поважати. Домажир – це найбільший з 3 ведмежих притулків України. На 20 гектарах наступного року зможуть оселити 20-30 клишоногих, які постраждали від людської жорстокості. Христина Величанська, Павло Замрій, програма «Очі». Мелодії органу у храмі, звуки скрипки та фортепіано у музеї. Містян та туристів запрошують на міжнародний фестиваль «Музика у Старому Львові». Про родзинки дійства, яка відбуватиметься уже 4-й раз поспіль, організатори розповіли на прес-конференції. Традиційно замість звичної сцени митці виступатимуть у різних історичних місцях. Цьогоріч серед хедлайнерів заходу не лише українські митці, але й виконавці з Польщі, Північної Ірландії та США. Фестиваль розпочнеться 13 серпня і триватиме аж до кінця місяця. Одночасно таке ж дійство відбудеться і у Кракові. Це буде в Римо-католицькій катедрі концерт. Охоплюємо також клариски. Там найкраще звучить клавесин, ми переконалися. Це музей Пінзеля. Вперше в цьому році буде така локація, як Львівська філармонія.